провал. Певно, цим словом можна найкраще характеризувати перший за останні 5 років візит китайського лідера до Європи. Для відвідин Сі Цзіньпін обрав 3 європейські країни – Францію, Сербію та Угорщину. У Франції він провів 2 дні. Сі намагався переконати європейців не перешкоджати доступу китайських товарів на європейський ринок. У свою чергу президент Франції Еммануель Макрон переконував Сі Цзіньпіна, аби той натиснув на Путіна, щоб той припинив війну в Україні. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук. Тож, чому цей візит провальний і які ще з нього можна зробити висновки? Сьогодні у випуску. Китай діє жорстко по відношенню до Європи. Вимоги Макрона до Сі не допомагати Росії. Проросійські країни разом з Китаєм замислили недобре проти України. Європа та Китай на межі війни. Так, Китай справді діє жорстко по відношенню до Європи. І тут мова в першу чергу йде про торгівлю, бо Китай дуже зацікавлений в експансії на європейський ринок. Китайці розглядають європейський ринок як своєрідну альтернативу американському ринку. Китайці дуже зав'язані зараз на американцях. Річ у тім, що Америка – це головний торгівельний партнер Китаю. Нині Китай перебуває в доволі такому кризовому стані, і це дуже сильно тисне на китайський ринок. Там скорочується виробництво, зменшуються прибутки підприємств, і крім того, наростає демографічний криз. У Китаї доволі серйозні проблеми з економікою. І Китаю дуже потрібні нові ринки збуту. Збільшувати свої продажі на американському ринку вони не можуть, тому що це загрожує ще більшій залежності від Сполучених Штатів. І Сполучені Штати не цураються цим користатися. Нещодавно Китай відвідували міністерка фінансів США Джанет Йеллен, а також голова Держдепу США Ентоні Блінкен. І вони буквально ставили китайцям ультиматуми, аби ті припинили допомагати Путіну вести агресивну війну проти України. Китайцям це не подобається. Китайці хочуть позбутися залежності від американського ринку. І тому Європу вони розглядають як таку собі альтернативу американцям. Через це вони намагаються дуже агресивно заходити на європейський ринок. І в першу чергу вони це роблять за рахунок протекціонізму для власних компаній. Китайський протекціонізм – це коли уряд допомагає цілим галузям своєї економіки. Це може бути у вигляді зменшених податків, спрощених процедур ліцензування чи навіть прямих дотацій. Тобто вони дають гроші своїм підприємствам. В результаті чого китайські товари стають дешевшими і навіть інколи навіть дешевше, ніж їхня ринкова вартість. І це дозволяє їм агресивно заходити на інші ринки і захоплювати ці ринки. І якщо ми говоримо про європейський ринок, то в першу чергу Китай намагається здійснити експансію своїх зелених технологій. Тобто мова йде про електромобілі, сонячні панелі, вітряки, ну і решта обладнання для них. Європейці, які мають свої власні виробництва, дуже цим незадоволені. Ну, та ж сама Франція є одним із лідерів у виробництві електромобілів. Наприклад, це компанія Renault. Вони там доволі багато виробляють електромобілів. І якщо мова йде про, скажімо, дорогі електромобілі в лакшері-сегменті, то тут китайці не можуть конкурувати, тому що в лакшері-сегменті, за великим рахунком, ціна є другорядною. Там на перше місце виходять статус і якість. І китайці тут програють. Але якщо мова йде про дешевий сегмент або середній, отут китайці виграють у європейських виробників буквально в одні ворота. І якщо не захищати європейський ринок, якщо ситуація не мінятиметься, то відбудеться, як це називають в Європі, деіндустріалізація. Тобто європейські підприємства під тиском китайських компаній будуть програвати конкуренцію і просто закриватися. Будуть зникати робочі місця. Європейці, звісно, цього ж не хочуть. Скоріше за все, Сі відмовився торгувати чесно в європейському супермаркеті.
Європейці не прагнуть чогось надзвичайного. Вони хочуть, щоб китайські виробники грали за тими ж самими правилами, що й європейці. Тобто, щоб китайський уряд не субсидував китайських виробників. Все одно китайські товари будуть дешевші, ніж європейські, тому що там дешевша робоча сила, там менше закладається витрат на інтелектуальну власність, на ліцензування і так далі. Так далі. Але з урахуванням логістичних витрат китайські товари на європейському ринку будуть уже плюс-мінус в одній ціновій категорії. І тоді конкуренція буде чесною. І враховуючи те, що скоріше за все європейці будуть в такому разі віддавати перевагу європейським товарам, китайці будуть програвати тут конкуренцію. І це, власне, одна з причин, чому Китай не хоче поступатися, чому Китай продовжує свою протекціоністську політику. Те, наскільки серйозна ситуація, свідчить той факт, що у переговорах між Макроном і Сі Цзіньпіном взяла участь голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І по завершенню переговорів вона заявила, що Європа готова до економічної війни з Китаєм. Зазвичай європейці дуже обережні в своїх формулюваннях, і особливо, що стосується Китаю. І якщо фон дер Ляєн напряму заявляє про можливість торгівельної війни, це означає, що домовитися з Китаєм не вдалося. Що буде далі? Китайці будуть намагатися і далі жорстко заходити на європейський ринок. У свою чергу європейці будуть запроваджувати антидемпінгові санкції проти китайських товарів. Це не буде відбуватися швидко, тому що в Європі дуже серйозна і довга процедура прийняття подібних рішень. Ну от як в випадку з електромобілями. Спочатку має бути ініційоване антидемпінгове розслідування, потім мають бути висновки цього розслідування, і на підставі цих висновків тоді ухвалюється рішення, чи накладати санкції на китайські електромобілі. І, власне, так само буде і зі всім решта. Але це означає, що і скасовувати ці санкції буде набагато важче. Так, звісно, Еммануель Макрон намагався переконати Сі тиснути на Путіна, аби той припинив війну в Україні. Але, скоріше за все, нічого не вдалося. Чому для Франції і взагалі для Європи це важливо? Бо це питання безпеки. І від просто вторгнення і знищення України Росія переходить до прямих погроз Європі. І тому важливо було для Макрона переконати Сі Цзіньпіна, аби той використав весь свій вплив на Путіна і зміг домогтися припинення війни в Україні. Чи вдалося їм про щось домовитись? Ну, зрештою, красномовно про це свідчить підсумкова прес-конференція Сі Цзіньпіна і Макрона, де з одного боку Сі Цзіньпін говорив, що вони за все хороше проти всього поганого, а з іншого боку Макрон сказав, мовляв, я задоволений, що Сі Цзіньпін пообіцяв, що Китай не буде продавати Росії зброю і компоненти до зброї. Переводячи з дипломатичного на людську мову, це означає, що вони ні про що не домовилися. Чому? Тому що Китай і до цього не продавав напряму зброю і не продавав напряму компоненти до зброї. Вони продавали товари подвійного призначення. І таким чином вони і допомагали російському військово-промисловому комплексу. З іншого боку, Сі Цзіньпін завжди декларував, що вони за мир у всьому світі. Тобто в риториці нічого не змінилося, а це означає, що вони ні про що не домовилися. Що могло б стати сигналом того, що Китай пристав на вимоги європейців? Ну, наприклад, участь Китаю у мирній конференції, яку скликає Україна в Швейцарії. Але із заяв Сі Цзіньпіна ми дізналися, що Китай підтримує будь-яку конференцію, яка буде прийнята і Україною, і Росією. А ми знаємо, що Росія категорично не приймає українські мирні ініціативи. А в Москві сказали, що вони сприймають ініціативи тільки трьох країн – це Китаю, Бразилії та Південної Африки. А якщо уважно подивитися на ці пропозиції, то в них пропонується заморозити конфлікт, зупинитися по лінії фронту, визнати все, що захопила Росія, російським, і далі мир, дружба, жвачка. Звісно, для України ці умови неприйнятні, та за великим рахунком вони неприйнятні і для європейців, тому що це означає лише відтермінування більш жорстокої і більш глобальної війни. А Китай і далі буде жонглювати словами про те, що вони за мир і за те, щоб конфлікт в Україні пошвидше вирішився.
Якщо Китай назве війну в Україні війною, то йому доведеться і визнати, що є агресор і є жертва. А відтак доведеться визнати, що Путін злочинець, доведеться запроваджувати санкції проти Росії, доведеться згортати торгівлю з Росією. А Китаю це не вигідно. Китай буде робити все, щоб Росія дедалі була залежною від Китаю, щоб Росія послаблювалася, але при цьому продовжувала війну і таким чином відтягувала на себе ресурси Заходу і увагу Заходу. Тобто Росія зараз виступає для Китаю таким собі тараном, яким вони пробивають європейську і американську безпеку, а самі ззаду йдуть і збирають всі дивіденди. От тому і конфлікт, а не війна. Тому вони мають можливість заперечувати агресію, казати, що все неоднозначно, що якщо це не війна, а конфлікт, то значить немає правих чи неправих, що значить потрібно знаходити компроміси, значить треба йти на поступки і от це от все. Що ми знаємо про Угорщину і Сербію? Те, що вони, напевно, найбільші російські симпатики у Європі. Сербію з Росією поєднують давні історичні зв'язки. Угорщину з Росією поєднує бізнес. В першу чергу енергетичний. Це дешевий газ. І ще Росія будує атомну електростанцію в Угорщині. Але чому тоді Китай лізе у сферу впливу Росії? Власне, тому що це сфера впливу Росії, тому Китай туди і лізе. Росія слабне, і це очевидно всім. І Китай хоче запропонувати цим країнам, що тепер він буде їх кришувати. А відтак вони мають підігравати китайській політиці. Вони мають відстоювати китайські інтереси, вони мають, наприклад, голосувати в міжнародних організаціях, так як скаже Китай, і взагалі стати провідниками китайських інтересів у Європі. Навіщо це потрібно Китаю? Тому що це стане такою своєрідною базою, платформою, плацдармом для подальшої експансії в Європу. А по-друге, підтримуючи ці країни і запускаючи їхню політику, так би мовити, в протифазі до європейської, вони будуть розхитувати європейську і євроатлантичну єдність. Китаю дуже вигідно, щоб Європейський Союз не був єдиним, щоб він ослаб, а так само, як і НАТО. А я нагадаю, що Угорщина є членом Євросоюзу і членом НАТО, а Сербія є претендентом на вступ в Євросоюз. І через ці країни Китай може підривати європейську безпеку. Але чому ці дві країни мають, грубо кажучи, лягти під Китай? Тому що Китай може запропонувати гроші. Багато грошей, великі інвестиції. І цим переконати діяти в інтересах Китаю. Китайці ніколи не дають гроші просто так. І часто буває, що китайські інвестиції можуть бути пасткою. Уявіть собі ситуацію. Ви авторитарний правитель або політик-популіст. І ви задумали якийсь грандіозний проект. Наприклад, побудову аеропорту. І вірите в те, що цей аеропорт дозволить вам збільшити товаропотік у свою країну, залучити інвестиції. І ви зі своїм проектом йдете, наприклад, в МВФ або Світовий банк. Просити гроші на нього. А вам кажуть, ні, ми не дамо. Тому що у вас непрозора економіка, у вас корупція, у вас не працюють суди, і до вас не піде інвестор. І що робити? І тут такі китайці всі в білому. Будь ласка, от вам гроші. Будуйте. Ви кажете, що за 10 років ви його окупите? Окей. Значить, за 10 років віддасте нам гроші. І будується цей, наприклад, аеропорт, а інвестори не йдуть, тому що непрозора економіка, тому що корупція, тому що не працюють суди і так далі, і так далі. Тут з'являються китайці і кажуть, добре, тоді ми забираємо цей об'єкт, ми його контролюємо, тепер він наш. І що далі відбувається з цим об'єктом, ви не знаєте, які товаропотоки через нього йдуть, які там прокручуються схеми. Чим займається воєнізована охорона китайська на цьому об'єкті? Фактично ви втрачаєте частину суверенітету. Притому часто подібні схеми можуть ще супроводжуватися і корупцією. І китайці доволі охоче стимулюють корупціонерів, тому що вони розуміють, що ставлять таким чином їх в залежність від себе. І таким чином, крок за кроком, китайці поглиблюють свою експансію.
Так, наприклад, відбулося в багатьох країнах Африки. Тому якщо Угорщина і Сербія будуть необережними у своїх стосунках з Китаєм, то вони можуть потрапити у пряму залежність від Пекіна. Чи можуть Сербія, Угорщина і Китай замислити щось лихе проти України? Ну, я не думаю, що щось буквально от напряму вони будуть проти України замислювати, але в контексті війни вони можуть шкодити Україні. Ми не можемо сказати, що Китай наш ворог, але Китай точно не наш друг. Китай буде діяти у власних інтересах, і ці інтереси часто можуть розходитися з інтересами України. Зокрема, як я вже казав, Китай зацікавлений в послабленні Європейського Союзу і в розхитуванні НАТО. І вони будуть діяти в цьому напрямку і використовувати для цього всі наявні у них інструменти. Якщо такими інструментами можуть виявитися Угорщина чи Сербія, чи якась інша країна, вони будуть цим користуватися. І це треба розуміти. Тож, які висновки ми можемо зробити з візиту Сі Цзіньпіна у Європу? Чи став світ безпечнішим? Ну, скоріше за все, навіть навпаки. Вочевидь, між Китаєм та Європою намічається торгівельна війна. Вона не буде раптовою, вона буде розвиватися поступово, але це буде шкодити як Європі, так і Китаю. А от хто виграє від цього – це Сполучені Штати. Тому що, по-перше, збережеться залежність Китаю від Америки, і США зможе і далі тиснути на Китай і ставити свої вимоги, що насправді для України в даному випадку не найгірший варіант, скажімо прямо. Крім того, американці можуть отримати більше доступу до європейського ринку, тому що все одно Китай закривав певну частину попиту в Європі і може утворитися ніша, яку займуть американські товари. Між іншим, цю нішу можуть закрити і українські товари, тільки треба розуміти, які саме, ну і не хлопати вухами, а діяти дуже швидко. Тож китайці ні про що не домовилися, європейці ні про що не домовилися, Америка в шоколаді. Ото таке.